З 12 години 18 вересня відміняється курсування поїздів у Далекому, внутрішньому, приміському, міському та регіональному сполученні. Вокзал Дніпро зачиняється, окрім вихмових клас. Сьогодні, от буквально через 5 хвилин, офіційно ми припиняємо автобусне сполучення між містами Дніпропетровської області, а також приміське сполучення в межах Дніпропетровської області. Автобуси – це є місця підвищеного скупчення людей, і дезінфікувати їх повністю, на жаль, неможливо. З припиненням легального автобусного сполучення ми вже бачимо створення купи груп попутників, так названих, які з мікроавтобусами та легковими автомобілями будуть перевозити людей, здебільшого на міжміському напрямку, це Підгородню, Новомосковськ, Кам'янське, Іларіонове, Синельникове і так далі, тобто найближчі міста. В связи з тим, що закривають город, я вчора поїхала одразу на вокзал, щоб узнати, можу ли я уїхати і в яке время. Мені продали білети, це було где-то в обід, і пообіцяли, що я уїду. Я сьогодні приїжджаю сюди в 11 часов, підходжу к там, де я покупала білети, і кажуть, підніміться на 33-ю платформу. Поднимаюсь, тут стояла маршрутка Кривий Рог Дніпр. Я подошла к водителю. Он говорит: "Уехала, следующая будет позже, на какое время? На 11:55 ожидайте". Мы стояли вот там полчаса ждали. Потом я уже подошла сюда, мне сказали, что маршрутки будут где-то в 40 минут. Да, и мы... Девушка, все хорошо. И мы не смогли попасть домой.